Боротьба з коронавірусом триває. Станом на 8 лютого в Україні 2141 новий підтверджений випадок коронавірусної хвороби. Активних хворих наразі більше 147 тисяч, з них майже 7 тисяч у Дніпропетровській області. За останню добу нових випадків захворювання на коронавірус по місту і області виявили 156. Водночас, за даними Міністерства охорони здоров'я, щеплення від COVID-19 планують розпочати вже у лютому, коли Україна отримає перші партії вакцини. Готуються до проведення щеплень і в Дніпрі. На Дніпропетровщині створено 37 мобільних бригад, які будуть робити щеплення від коронавірусу. До бригади входять один лікар та дві медсестри. Вони будуть виїжджати на вакцинацію до закладів. За справу візьмуться, щойно регіон отримає вакцини. На першому етапі заплановано щеплення 17 тисяч мешканців регіону. У першу чергу вакцину отримують медичні працівники та літні люди. Тим часом тривають і санітарно-епідемічні перевірки всіх громадських закладів та установ. Ситуація із дотриманням карантинних вимог у різних сферах господарювання досить неоднозначна. Якщо в освітніх закладах, магазинах непродовольчих товарів і салонах краси порушення мінімальні, то найбільшу епідемічну небезпеку становлять саме заклади торгівлі продуктами харчування. Зокрема, минулого тижня було перевірено 267 об'єктів торгівлі продовольчими товарами, це магазини продуктові, де було виявлено 36 порушень і складено 14 протоколів за це. І направлено також пропозиції щодо усунення виявлених порушень. Найбільше таких порушень було встановлено в продуктових магазинах П'ятихатського району, Дніпропетровського району, по місту Кривий Ріг, Павлоград. Нагадаємо, що уряд продовжив дію обмежень до 30 квітня, однак і ця дата, найімовірніше, не кінцева. Олена Пічуріна, Ілля Ломовський, новини 9 каналу.